дуже важлива тема – це відбудова України. Ми підписали вже перші договори про це. Це дуже важливе. Поляки знають, пане президенте, чудово, наскільки цінною є свобода і солідарність. Тому ми дуже сильно, міцно підтримуємо український народ, зокрема українських військових, у їхній боротьбі з російським агресором. Ставка тут – це не лише незалежність України, але також безпека усієї Європи та Польщі. Росія вже програла війну і боротьбу за українські душі. Я переконаний, що Росія також програє цю війну за Україну, а в кінці кінців, врешті-решт, програє війні за домінування в нашому регіоні. Ми хочемо спокійно жити, нормально розвиватися, а я переконаний, що завдяки цій героїчній обороні України ми на крок ближче до цієї мети. 24 лютого ми зрозуміли, що це нова епоха почалась, початок кінця російського колоніалізму, імперіалізму і початок співпраці поміж Польщею та Україною. Ця війна наближила нас, і наша дружба буде фундаментом безпеки Центральної Європи на багато десятиліть або й довше. Україна вистоїть, Україна переможе. Нехай Бог допомагає українському народу, опікується ним і Польщею, нашою безпекою, нашою свободою і силою. Дуже дякую, пане прем'єр-міністр. Запрошую до виступу президента Зеленського. Прем'єр-міністр, дякую за ті слова, які зараз я почув, і за відповідні кроки, потужні кроки сильної людини, прем'єр-міністра Польщі, за те, що ти робив з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, незаконного вторгнення на нашу землю. Я вдячний тобі особисто за це. Шановні присутні, шановні журналісти, цей візит у Варшаву і всі наші переговори сьогодні, їх дійсно можна назвати переможними. Для мене це дуже важливо. Зараз після зустрічі з Матеушем, з паном прем'єр-міністром, я хотів би озвучити деякі деталі. Погоджено, новий дуже потрібний саме зараз дуже потрібний нашим воїнам оборонний пакет, які захищають дійсно свободу і незалежність не тільки України, Польщі, Європи, всього світу. І дуже важливо, щоб вони, які зараз в окопах на Сході, там де гаряче, які на півдні України, знали, що тут, у Варшаві, ми домовились про те, що дасть Україні і кожному і кожній з наших воїнів більше сили. Ця сила нам зараз дуже потрібна. Дуже потрібна. І я дякую за це. Особисто тобі ще раз, Матеуш. Причому, я підкреслю, ми говоримо не лише про підтримку, але й про співпрацю. Це також для нас пріоритет, в тому числі в форматі закупівель. Те, що посилює оборонний потенціал і України, і потенціал Польщі. Сьогодні ми підписуємо документ про постачання польських БТР «Росомах», самохідних мінометів РАК, систем ППО, зокрема, дуже ефективних, як сказав прем'єр, і це правда, перунів, і це правда, ви молодці, що виробляєте такий важливий продукт, який захищає українське життя, мігів та іншого озброєння, яке ми так потребуємо. Обговорили з нашими братами сьогодні створення спільних підприємств для виробництва озброєнь та боєприпасів. А попри все, оборонно-промисловий комплекс наших країн працюватиме дієво і є також дуже предметні домовленості. Мені приємно констатувати, що наші попередні домовленості, зокрема львівські, вони вже виконані. І є очевидне польське лідерство в танковій коаліції, і польські танки вже на полі бою в Україні. І так само разом із союзниками ми маємо прийти до створення авіаційної коаліції на вищому рівні бойової авіації сучасному. Польські брати нас в цьому розуміють. Звичайно, встигли обговорити різні економічні,
важливі інфраструктурні питання, розбудову і відбудову України. І ви знаєте, про це сказав вже прем'єр-міністр. Ми обговорювали питання щодо наших фермерів, польських фермерів і українських фермерів. Ми знайшли вихід. Я вважаю, що найближчі дні, тижні ми вирішимо остаточно всі питання, тому що не може бути будь-яких питань, будь-яких складнощів між такими близькими партнерами і реальними друзями, як Польща і Україна. Я дякую польському народу за досягнуте ключове логістичне значення Польщі. Саме через ваші дороги і порти проходить допомога Україні з усього світу. Це військова допомога, це енергетична, це медична допомога. І окремо хочу вам подякувати за гуманітарну допомогу. І все це справді дуже серйозно, дуже важливо. Разом з Матеушем ми відзначили досягнення у співпраці між українською і польською залізницями, зокрема відкриття нового залізничного сполучення Київ-Варшава через Рава-Руську. Очікуємо, що сполучення запрацює наповну вже найближчими місяцями. Підписано окремий документ про співпрацю у відбудові України. Впевнений, що наше відновлення допомагатиме розвитку і польського бізнесу, розвитку обох наших країн. Важливо, щоб економічне зростання, на яке ми разом працюємо, давало конкретне збільшення якісних робочих місць як в Україні, так і в Польщі. Ми в цьому дуже зацікавлені. Це дасть нам із Польщею ще й позитивний соціальний результат. Ми зацікавлені у максимальному залученні, ще раз це підкреслюю, польського бізнесу в Україну. Я хочу зазначити для інвесторів потенційних, ми працюємо над мінімізацією воєнних ризиків для інвестицій. Говорили і про подальші кроки для зближення України та Європейського Союзу. Я дякую уряду Польщі за незмінну підтримку наших зусиль на шляху інтеграції до Європейського Союзу. І ще одне, що потребує максимальної уваги, шукаємо рішення, дійсно, як повернути українських діточок, які були силою викрадені і були депортовані російською, навіть федерацією, не можу сказати, нашим ворогам. Наші польські брати готові допомогти Україні у пошуці та поверненні дітей наших рідних маленьких. І ми вдячні за спільну ініціативу Польщі та Єврокомісії щодо цього, щодо пошуку дітей і повернення, яких російська держава зло намагається позбавити родини, позбавити країни сімейної і національної ідентичності. Дуже важливо, що і такій формі російської агресії, а форм у них багато, ми протистоїмо разом назавжди з Польщею, разом назавжди Україна і Польща. Дякую, Матеуш, ще раз дякую вам, Польща, дякую народ Польщі за допомогу. Дякую, слава Україні. Дякую, пані прем'єре, дякую, пані